ефірі програма «Сходження». У студії для вас працює Ян Андрусенко. Вітаю вас. Говоримо про найактуальніші новини спорту України та світу. Сьогодні у випуску розкажемо вам про перемогу «Шахтаря» над чемпіоном Іспанії Барселоною. Розкажемо, як зіграла «Зоря» в групи Ліги конференцій. Та покажемо заявку збірної на матч проти Італії. Не оминемо і традиційний новинний дайджест, тож ми починаємо. Вже втретє нашу програму я розпочинаю з новин зі збірної України. Так, цього тижня стала відома заявка нашої національної команди на вирішальний матч проти Італії в рамках кваліфікації до Євро-2024, який відбудеться у Леверкузені. В оголошеному переліку 26 гравців. Ще четверо виконавців увійшли до резервного списку. Двоє футболістів вперше отримали виклик до головної команди. Це захисник Владислав Дубінчак із київського «Динамо» та Максим Таловєров, який нині захищає кольори австрійського «Ласка». Загалом же заявка збірної України виглядає наступним чином. Воротарі Георгій Бущан – «Динамо» Київ, Анатолій Трубин – «Бенфіка» Португалія, Дмитро Різник – «Шахтар» Донецьк, захисники Микола Матвієнко, Юхим Конопля – Валерій Бондар, усі – «Шахтар» Донецьк, Олександр Тимчик – Владислав Дубінчак, обидва – «Динамо» Київ, Віталій Миколенко – «Евертон» Англія, Ілля Забарний – «Борнмут» Англія, Олександр Сваток – «СК Дніпро-1», Максим Таловєров – «Ласк» Австрія, півзахисники Тарас Степаненко, Олександр Зубков, Георгій Судаков, Єгор Назарина, усі – «Шахтар» Донецьк, Олександр Караваєв – «Динамо» Київ, Олександр Зінченко – «Арсенал» Англія, Віктор Циганков – «Жерона» Іспанія, Михайло Мудрик – «Челсі» Англія, Сергій Сидорчук – «Вестерлоо», Руслан Маліновський – «Дженуа» Італія, Олександр Піхальонок – «СК Дніпро-1». Нападники – Артем Довбик – «Жерона» Іспанія, Роман Яремчук – «Валенсія» Іспанія, Данило Сікан – «Шахтар» Донецьк. Резервний список – Денис Попов, Віталій Буяльський, Владислав Ванат, усі – «Динамо» Київ, Назарій Русин – «Сандерленд» Англія. Минулої програми я обіцяв, що ми розберемо гру «Шахтаря» у другому матчі проти Барселони. Що ж, це буде цікаво, адже, як ви вже, напевно, знаєте, гірники змогли здолати каталонців з мінімальним рахунком 1-0. Отже, гра розпочалась досить спокійно. Важко сказати, що одна з команд домінувала. Так, Барселона більше володіла м'ячем і навіть створила пару непоганих гольових моментів. Але здебільшого це були дальні удари, які контролював Дмитро Різник. Але все ж таки, голкіперу гірників варто забувати фінтити у своєму карному майданчику, адже цим міг скористатися Роберт Левандовський. Натомість «Шахтар» вже знаходив свої моменти у контратаках. Одна з таких завершилася ударом Миколи Матвієнка та сейвом Марк-Андре Терштегена. Перший і єдиний гол в матчі було забито на 40-й хвилині гри. М'яч в сітку відправив нападник донечан Данило Сікан. Що сказати, цей гол був логічним, адже «Шахтар» більше і гостріше атакував. За результатами першого тайму в української команди 4 удари по воротах, 2 з них в площину, а в каталонців – Жодного удару в площину. І це зважаючи на таких наявних гравців, як Роберт Левандовський, Рафінья, Ферран Торрес. А, власне, далі коментар від Данила Сікана, автора першого голу. Дуже щасливий здобути цю перемогу. Дуже старалися на полі і показали характер, показали справжній характер «Шахтаря». Сьогодні дійсно впевнено можна сказати, що ми побачили справжній шахтарівський характер, справжній шахтарівський футбол. Які основні вимоги були від Марино і чи вдавалося рухатися за ними? Основні вимоги – це завжди перемога. Сьогодні ми її здобули і, я думаю, це все. Сьогодні Барселона була слабшою, ніж в першому матчі, хоча за складом, по суті, повернулися всі основні гравці до команди майже. Ну, в першому матчі ми програли з прям великим рахунком, ми програли 2-1 і зараз ми відіграли те, що ми зіграли в першому матчі. Розібрали помилки і дотримувались на полі дисципліни. По суті, рахунок матчу сьогодні міг би бути навіть більшим. Що заважало більш конкретній реалізації? Я думаю, воротар тільки. Бо ми розуміємо, що тут можна грати в футбол, це Ліга чемпіонів, тут дають грати в футбол. Але саме складне – це вже в кінці, це забити м'яч в ворота. Ти сьогодні це зміг зробити і твій гол, по суті, став переможним в цьому матчі. Давай згадаємо його, опиши і в чому запорука цього голу. Це робота всієї команди. Судаков дуже гарно віддав на Гіо. І Гіо прекрасно віддав передачу на мене. І там мені залишилось тільки завершити цю ідеальну комбінацію. У другому таймі картина гри не надто змінилася. Каталонці намагалися відігратися, а «Шахтар» напрочуд вдало захищався, моментами граючи по схемі 5-4-1. Але це принесло свої результати. Атака чемпіона Іспанії ніяк не могла забити. Аби переломити хід гри, головний тренер Барселони Хаві кинув у бій одразу 4 гравців – Жао Фелікса, Алехандро Бальде, Ламіна Ямала та Педрі.
Зазначу, що з виходом цих гравців гра на полі трохи пришвидшилась. Але, як і до цього, забити каталонці не змогли. В тому числі через вдалі дії в обороні від гравців української команди. А тому гра так і завершилася мінімальною і такою необхідною для гірників перемогою. МВП цього матчу визнали не автора переможного голу, а Георгія Судакова, який, власне, віддав шедевральну передачу на Гочолаєшвілі. Далі коментар від вже ставшого рідним для нашої програми Судакова. Вийшли набагато впевненіше, ніж в першому матчі в Барселоні. Багато працювали для цього, розібрали добре гру і зрозуміло, на чому треба робити, виправили помилки, скажімо так. В першу чергу треба було зіграти на нуль, а свої шанси ми завжди знайдемо. Так сьогодні і вийшло. Ми мало що дали зробити Барселоні. І якраз забили Данил Сікан, забив неймовірний гол і скористалися цим і виграли цей матч. Ти сказав, що сьогоднішній матч був впевненішим. В чому саме? Давай опиши трішки сьогоднішній матч і порівняємо його із першим. Я вже сказав, що дуже складно виходити проти такої команди, як Барселона, в перший раз. І трохи хвилюєшся, але в другому таймі в Барселоні ми вже показали, що можемо грати. І ми здобули цей досвід в Барселоні. І, напевно, якраз другий тайм в Барселоні і дав нам впевненості, що ми можемо грати. І сьогодні ми це довели з перших хвилин. Ми почали грати в нашу гру. Звичайно, всі розуміють, це Барселона. Тут було складно. Ми більшу часу грали без м'яча, але ми також демонстрували хороші моменти. І в першу чергу здобули перемогу. Це найважливіше. Які основні вимоги були у Марина Пушича, та чи вдавалося дотримуватися їх? І можна сказати, що вже зараз Шахтар грає у футбол Марина Пушича? Ще багато над чим треба працювати. Він тільки прийшов 2 неділі в команді. І я не можу сказати, що це наш максимум. Тому ми, як кажуть, степ-бай-степ сьогодні показали, що ми можемо грати. Звичайно, важко було, тому що поле таке було трохи не для футболу комбінаційного. Але ми проявили характер, показали, напевно, справжній шахтарівський дух. Ти став гравцем матчу і отримав певну нагороду. Що це значить для тебе? Адже я бачила, що ти був здивований, ти не очікував цього. Та мені здається, я до того грав більш яскраві матчі і не отримував нагороду. Та для мене це перший раз. Я можу сказати, що я дуже, дуже радий. Це дуже приємно отримувати в Лізі чемпіонів Man of the Match. І це неймовірний досвід. Напевно, якраз сьогодні завдяки команді я отримав цю нагороду. Також перемогу своєї команди прокоментував Маріно Пушич. Вочевидь, це командна робота, організація, дисципліна, важка праця, а також гра у футбол з м'ячем. Звісно, важко грати з Барселоною під таким тиском, але ми постійно намагалися. Кілька разів у нас виходило ідеально. Ключовий момент був не тільки в тому, щоб не пропустити, а в тому, щоб не дати суперникові створювати нагоди. Неможливо описати, наскільки я пишаюся своєю командою. Ми показали чудову гру в обороні. Якщо говорити про атаку, то мали моменти, аби забити ще кілька м'ячів. Однак можу сказати, що перемогти Барселону 1-0 за таких обставин – фантастичне досягнення. Якщо ми порівняємо сьогоднішній матч з іспанцями та перший, які переваги мав Шахтар сьогодні? Ми змінили деякі деталі як у плані захисту, так і стосовно виходу з оборони. Були моменти, що винесли з попередньої гри. Своєї стратегії щодо м'ячів ми не змінили. Білдап через короткі та довгі передачі. Будувати атаку через короткі передачі в нас виходило досить непогано. Також потрібно дати сигнал суперникові, що ми вийшли не лише оборонятися, а й грати. Це було ключовим аспектом. Ви після сьогоднішнього матчу оцінюєте шанси Шахтаря у цій групі? Ми дивимося на це покроково. Цей матч ми виграли, що є неймовірним досягненням. Повинні залишатися стриманими та сумлінно працювати. Не маємо багато можливостей тренуватися, адже чимало подорожуємо. Однак продовжуємо працювати, і хлопці вправно все підхоплюють. Прямуватимемо від гри до гри.
Зануримось у післяматчеву статистику. Шахтар поступився каталонцям за показником XG. 0,82 у донечан проти 0,95 у Барселони. Програли і володіння 36-64. Але виграли за ударами в площину воріт 4-1. Та й взагалі, переглядаючи гру, склалось враження, що Шахтар міг і мав би забивати більше, ніж один гол. Але сталося, як сталося. Задоволенням будемо спостерігати, як завершить груповий етап українська команда. І бажаємо їм лише перемог у заключних турах. Також зіграла свій матч в Єврокубках і Луганська «Зоря». Цього разу грали проти «Макабі» Тель-Авів і поступилися з рахунком 1-3. Українська команда провалила перший тайм і поступали з рахунком 0-3. Так, були непогані атаки, які завершувались ударами, але реалізувати свої моменти луганчанам не вдалося. На відміну від «Зорі», «Макабі» реалізував свої гольові нагоди. Дублем у ворота Микити Турбаєвського відзначився Дор Перес. Ще один гол на рахунку захисника Деріка Лукассена. По перерві картина гри змогла трохи змінитися. «Зоря» нарешті змогла забити гол на 57-й хвилині гри. Але після перегляду системи ВАР його відмінили через мінімальний офсайд. Луганчани продовжили тиснути, бити по воротах та створювати гольові моменти. Але забити вдалося лише одного разу – гол на рахунку Даніеля Алефіренко. Більше голів у цьому матчі команди не забивали. Занурюючись у статистику, скажу, що «Зоря» поступилась за XG – 1,48 на 1,79. Але змогли вдвічі перебити ізраїльтян за ударами в створ воріт – 14 проти 7. Після трьох зіграних турів в групі «Бі» луганчани посідають третє місце, маючи в своєму активі 4 залікові бали. Далі перейдемо до наших легіонерів. У них тиждень вийшов досить продуктивним. Розпочнемо з Назарія Русина, який віддав перший асист за свій новий клуб Сандерленд. Нестримний український дует з Жирони продовжує феєрити. Так, в матчі проти Райо Вальєкано у Артема Довбика вже черговий гол у Лалізі. А асистував йому, як думаєте, хто? Звісно ж, Віктор Циганков. Ця вольова перемога дозволила Жироні закріпитися на першому місці в турнірній таблиці, маючи відрив у 2 залікові бали від мадридського Реалу. Іван Мартін, відкривається Циганков, Мартін віддає передачу на Віктора Циганкова, той у штрафному майданчику простріл, Довбик забиває на 42-й хвилині Артем Довбик. Наступну інформацію можна було б сміливо заносити до смішних та цікавих історій, але ні, сьогодні розмістимо її саме тут. Чи пам'ятаєте ви такого футболіста, як Віктор Коваленко? А він, до речі, забив гол за свій Емполі. Грали проти чемпіона Італії Наполі. Та ще й переможний гол у українця на останніх хвилинах. Просто вау! Які були ваші враження, пишіть у коментарях. ДПІ віддає на Коваленка, і той в один дотик. Розкішний удар від українського півзахисника. Повертаємось до Англії. Віталій Миколенко забиває в другому матчі поспіль. Українець завдяки своїм голам в останніх турах допоміг Евертону піднятися на 14-ту сходинку в турнірній таблиці. Власне, ось вам відео останнього голу Миколенка в матчі проти Крістал Пелас. Суперники, ще одна подача. Миколенко гол! Він забиває у другому матчі поспіль. Нав'язує потім Дукуре. Віддає на Гаррісона, той дуже зручно навісив, і Евертон попереду. У другому турі поспіль. І, власне, найцікавіше я залишив наостанок. Олександр Зінченко також забиває. Погодьтеся, просто гольова феєрія українців. Олександр забив у ворота Бернлі. Шедевральний гол у стилі Златана Ібрагімовича. З подачі від кутового прапорця, знову поперечку м'яч влучає, відлітає, підбирання Зінченко! Це я не знаю, який це стиль бойових мистецтв, що це за стрибок. Клас. Дуже приємно дивитися на таке, особливо, коли таке в Англії виконують українці. Ось такі вони гольові досягнення наших футболістів у топових чемпіонатах Європи. Бажаємо нашим хлопцям частіше забивати та виборювати нові титули. Далі поговоримо про теніс. 11-12 листопада відбулося протистояння збірних України та Нідерландів у раунді плей-офф Кубка Білі Джин Кінг. У четвертому матчі на корт вийшли другі номери команд – Даяна Ястремська і Сьюзан Ламенс. Українка програла першу партію, але зуміла оформити вольову перемогу – 4-6, 6-1 та 7-5. Даяна принесла збірній Україні третє очко в протистоянні зі збірною Нідерландів і загальну перемогу з рахунком 1-3. Come on.
Які ж тенісні новини без першої ракетки України Еліни Світоліної? Ні, сьогодні не буде її спортивних досягнень. Скажу лише, що спортсменка активно підтримує Україну та ЗСУ. Так, Світоліна відвідала Харків. У своєму інстаграм українка розповіла про зустріч з військовослужбовцями добровольчого підрозділу «Хартія». Від перших днів повномасштабної війни я підтримую добровольчий підрозділ «Хартія», який був заснований патріотами Харкова, а тепер є потужною бригадою у складі Національної гвардії України. Для мене велика честь особисто подякувати героям, наші найкращі хлопці та дівчата. Низький уклін вам. Визвольна боротьба триває, і я закликаю всіх не зупинятися та підтримувати тих, хто нас захищає. Тільки разом ми зможемо перемогти. Слава Україні! Трохи про баскетбол. Жіноча збірна України програла Португалії номінально домашній матч у Ризі у відборі на Євробаскет-2025 з рахунком 63-78. Найрезультативнішою в складі збірної України в цьому матчі стала Вікторія Балабан, яка набрала 19 очок. Відзначимо також 13 очок від дебютантки збірної Євгенії Путри та показники Тетяни Юркевичус, яка не виконала жодного китка, але зібрала 15 підбирань та зробила 7 передач. Таким чином, граючи без капітана Яліни Япугової, наша збірна стартувала з 2 поразок у кваліфікації на чемпіонат Європи. Відбір продовжиться вже в листопаді 2024 року. Звичайно, враження погані. Дуже образливо, що ми програли цю гру. Три чверті тримались, грали, боролись. А в четвертій просто пропустили 35 очків, погане повернення в захист, з фастбрейків нам забили дуже багато трьохочкових, вільних кітків. І от на цьому куражі вони просто забили 35 очків в четвертій-четвертій, за рахунок цього і виграли. Вони на протязі трьох четвертей забили нам 43, а в четвертій-четвертій 35. Тоді це таку гру неможливо виграти. В першу чергу це захист, закрити трьохочкові кітки. Ми міняли форми захисту для того, щоб нам не забили очки, але ми це не змогли зробити в четвертій-чверті. Саме це призвело до поразки. Насправді дуже відчувалось, дуже не вистачало Аліни. Вона абсолютно організатор всієї гри і лідер безпосередній, тому дуже важко було без неї. Ми намагались грати, боротись, але насправді це, я думаю, дуже позначило, що Аліни немає. Думаю, треба покращити захист. І сподіваюся, що на наступних іграх наш лідер, капітан Аліна Ігупова, буде з нами. Український чемпіон Олександр Усик не потрапив до топ-10 рейтингу найкращих боксерів світу від BoxRec. Комп'ютеризована система цього порталу склала свій рейтинг найкращих боксерів світу незалежно від вагової категорії. Досить несподівано не увійшов навіть до топ-10 українець Олександр Усик. У нього лише 14 місце. У ще одного нашого боксера Василя Ломаченка 16 позиція. Очолює рейтинг абсолютний чемпіон світу в напівсередній вазі Теренс Коурдов. Другим йде Сауль Альварес, топ-3 замикає Ноа Інує. Продовження теми боксу. Олександр Усик висловив неабияке бажання проведення двобою з Тайсоном Ф'юрі. Далі цитата українця. Бій може відбутися у лютому, і я б дуже хотів, щоб він відбувся у лютому. Я був готовий битися 23 грудня, але Ф'юрі отримав пошкодження в останньому матчі, тому, скоріш за все, бій буде перенесено на 24 рік. Моя підготовка? Я буду виконувати більше технічної роботи. Загалом жодних змін. В мене просто трохи більше часу на додаткові завдання. Я взагалі не думаю про Тайсона Ф'юрі. Я думаю лише про себе, свою команду та свою родину. Мені не потрібно думати про свого суперника. Перейдемо до смішних та цікавих ситуацій у світі спорту. Всі ж люблять бокси, нокаути. Ось так один із боксерів епічно хотів з'явитися на ринзі, проте трохи переборщив і ледь не нокаутував сам себе. А далі трохи циркових новин. Ось так відреагували деякі пабліки наших північних сусідів на перемогу донецького «Шахтаря» над Барселоною. Російський клуб сенсаційно переміг Барселону у матчі групового раунду Ліги чемпіонів. Донецький «Шахтар» переміг каталонський клуб з рахунком 1-0. Що ж, як ви бачите, не минає жодного дня, щоб окупанти не намагалися поцупити наші перемоги та привласнити їх собі. І на кого розраховані такі дешеві фейки?
У Чехії 16 гравців отримали жовті картки за хвилину. Такий епічний антирекорд встановили футболісти чеського «Сокола» Зупоголави, коли забили гол на 82-й хвилині. Адже перед матчем домовились всією командою, включно із запасними, зняти футболки. Цікаві у них там в нижчих лігах розваги. Ще й на тлі 6 пропущених м'ячів. Ще відзначу добрий тролінг фанатів мадридського «Реалу» над воротарем Андрієм Луніним. Іспанці досить вдало підкреслили гру українського голкіпера в матчі проти Браги, написавши наступні слова. «Ви не знайдете більш надійного пароля для Wi-Fi, ніж Лунін Андрій». Чому саме такий тролінг – у наступному відео. Що ж, вдалий комплімент за гру українця, відбитий пенальті та чудова гра. Тепер сподіваємось, Андрій буде регулярним гравцем стартового складу. На цьому програма «Сходження» завершується. У студії для вас працював Ян Андрусенко. Монтував програму Максим Агамірзоєв. Любіть спорт і пам'ятайте, долучитися до нього ніколи не пізно. Віримо в нашу перемогу і слава Україні!